Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у «Файному ранку». 50% працівників закладів інклюзивної освіти на сьогодні не вистачає на Тернопільщині. Всього у цих закладах їх мало би працювати близько 350. Зараз в області вирішують цю проблему. 150 освітян проходять перенавчання. У повному складі фахівці інклюзивної освіти зможуть запрацювати з травня 2020 року. Про це під час колегії управління освіти повідомила керівник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Директор інклюзивно-ресурсного центру Шумської міської ради Олена Громяк розповіла, що у закладі, який вона очолює, виховують 46 дітей з інвалідністю, і там бракує половини фахівців з інклюзивної освіти. Усіх фахівців ми маємо у даних інклюзивно-ресурсних центрах, адже є спеціалісти, які не працювали у наших закладах загальносередньої освіти чи у психолого-педагогічних консультаціях. В першу чергу це дефектологи, сурдопедагоги. І це ми маємо наслідком неякісної роботи психолого-педагогічних консультацій, які працювали раніше. Але разом з тим я хочу сказати, що на сьогоднішній час проходить перекваліфікацію 150 педагогічних працівників Тернопільської області, які надалі будуть працювати саме в інклюзивно-ресурсних центрах на тих посадах, які нам необхідні надалі будуть в роботі. Щодо кадрового забезпечення, то у нас в штатному розписі є 8 педагогічних посад. Вона заповнена наполовину. У нас брак двох логопедів і також брак дефектолога. Ті інклюзивні центри, які, може, знаходяться більше до обласного центру, в них є більша кількість фахівців. На жаль, у нас так, але ми стараємося, заповнюємо і також хочемо подавати такі пропозиції щодо перепідготовки інших фахівців чи також залучення фахівців зі шкіл-інтернатів. На Тернопільщині діє 17 інклюзивно-ресурсних центрів та один обласний інклюзивно-ресурсний центр при Інституті післядипломної педагогічної освіти, каже Ольга Хома. Сьогодні в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді на вулиці Нечая, 29, у Тернополі о 14-й годині підбиватимуть підсумки конкурсу творчих робіт «Я малюю мирну Україну», повідомила завідувачка сектора мистецтв цієї книгозбірні Ірина Береза-Майовецька. За її словами, виставка, яку приурочили 28-й річниці Незалежності України, триватиме 2 тижні. На ній буде представлено 48 робіт учасників конкурсу віком від 15 до 22 років. Конкурс проводили за образотворчим напрямком у техніках графіка, живопис, каже Ірина Береза-Майовецька. Конкурс тривав з 24 травня до 15 серпня. Кращі роботи визначали журі конкурсу, головою якого є директор обласного художнього музею Ігор Дуда. Прислали нам твори практично із всіх наших районів. Є похвально те, що відгукнулися Бережани, Бережанський район, Ланівецький район, Шумський район. Тобто ті дальні райони, здається, що там чи ближче, то вони більше знають інформацію. Виявляється, цікавляться, і діти працювали і прислали ці малюнки. Ми оголосили цей конкурс, як я вже сказала, 2 місяці тому назад. І нагороду – це 3 місця, перше, друге, третє, із подарунковими сертифікатами. 500, 300 і 200 гривень подарункові сертифікати. Через проведення ремонтних робіт буде тимчасово припинено електропостачання у деяких житлових будинках Тернополя. А саме з 9 до 13 години за адресами вулиця Академіка Корольова, 468, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск о 8 годині. Дивіться.